Шамлар. Доброго вечора. Це мій останній блог «Бугун» на телеканалі АТР. І впродовж цієї години ми говоримо з заступницею постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Хош кельден. Не бачилися, півроку не бачилися чи більше? Коли стратегію приймали. Стратегію ухвалили, але ще не ухвалили тоді закон про корінні народи, який там, це, можна сказати, ваш успіх. Що тепер не було, це такі галочка, яку ви собі поставили, завжди в резюме зможете про неї згадувати. Ми стратегію можемо галочку ставити і закон. Ряд інших причин. Стратегія, мабуть, такий загальний документ, який в кримськотатарському середовищі викликав запитання. Да? А законом якби закрили деякі, скажімо, завжди є негативні вигуки, да, або там скептичні, і хоч закон рамковий, але а що далі? Ну, я би сказала, що все ж таки стратегія – це важливий документ. Я щиро так вважаю, да, бо дуже дивно, коли на 7-му році війни, да, окупацію Криму, Севастополя, ми не мали такого навіть рамкового документу. Да, і зараз ми відчуваємо, навіть коли ми спілкуємося з міжнародними партнерами, якби ми як представництво вже відвозили скільки? Більше 20 чи навіть вже біля 30 делегацій офіційних на КПВВ з Кримом. Ну, для того, щоб вони відчули, що от ми тут зараз стоїмо на підконтрольній Києву території, а от буквально за 500 метрів стоїть ворог, там, да, і оцей от бікборд про вас вітає Російська Федерація, там і так далі. І тоді вони це краще відчувають. І от, власне, от ми від них неодноразово чули цей фідбек про те, що важливо, що Україна нарешті показала, яким чином вона бачить все ж таки повернення Криму. Да? І тому це один з позитивних, якби, позитивних документів, да, і позитивних кроків, які держава зробила. А потім вже, звичайно, я вже говорила в попередньому, да, у тебе в ефірі про те, що потрібно вже детальний план під це розробляти. І, власне, зараз узгодження цього плану йде, вона поза строками, на жаль, вже йде, тому що було дано 3 місяці. А план вже мав бути складений, так? Так, він мав бути складений і затверджений, але зараз через те, що залучено дуже багато державних органів в цю всю історію. А можна переб'ю тебе? План – це отакі от, оце ми зробимо до 22-го року, оце до 23-го. Абсолютно вірно, це такі відповідальні. Який часовий проміжок береться взагалі для плану? Хороше питання, насправді, да, якби воно має бути короткострокові, довгострокові, да, якби цілі, і, власне, в стратегії в тому числі це так само якби і прописано, да. Відповідно, якби в плані ми і це поки що не затверджено, да, те, що ми пропонували, в тому числі, щоб кожен квартал якби робити трекінг такий, да, тобто моніторинг того, як це рухається, да, в кінці року дивитися, що виконано, що не виконано, да, якесь можливе завдання виконано, його вже потрібно просто моніторити, як воно виконується умовно, а щось якби можливо не виконується там і рік, і 2, да, це погано, і що з цим далі якби робити і так далі. Тому якби оцей от моніторинг зрозуміло, знаєш по чому? У нас же є план там дій Україна-НАТО або план по асоціації, і експерти потім кажуть, це тут виконано лише на 2% від того. Тобто все це буде вираховуватися фактично. І вираховуватися, але все одно ми закладали таку історію, щоб це все ж таки був більш конкретний план. Да? На відміну від більшості там стратегічних документів, а потім планів заходів, які приймаються на рівні держави. Да? І окрім того, якби в нас в задумках, і в тому числі для цього потрібно використовувати інструмент Кримської платформи, взяти, приміром, як державі, да, там, ряд дуже пріоритетних великих якби, проєктів, да, на рік. І сказати, що от у нас, як для держави, є пріоритетний напрямок, там це освіта, припустимо, да, там медицина, я дуже зараз утрую, да, там, не знаю, там історична спадщина, там і так далі. І ми в рамках цих пріоритетів хочемо зробити точно таких от там 5 проєктів, да, щоб держава реалізувала, щоб вони були видними, да, щоб їх можна було комунікувати правильно і так далі. Тому це в тому числі закладається, да, що ми хочемо, окрім того, що є отакий от загальний план, в тому числі в рамках Кримської платформи, якби реалізовувати ряд таких дуже конкретних якби речей. Але якщо повертатися до питання про
Закон про корінні народи, дійсно, він є рамковим, да, і спільно з Міністерством закордонних, Міністерством реінтеграції, ми, власне, хочемо його все ж таки теж якби уточнювати, тому що, наприклад, питання фінансування представницьких органів, да, воно, власне, мало би вже бути і в 2022 році, да, але процедуру потрібно дійсно розробити, да, яким чином представницький орган заявляє, що він є представницьким органом там корінного народу, да, і так далі. Я скажу дуже таку річ цікаву. Нам в представництво почали писати листи з Ізраїлю, і нам писали листи караїми, да, кримські, з питанням, а чи можуть вони, як представники караїмської діаспори за кордоном, але вони є корінним народом України, там мати пенсію, наприклад, там, ну, тобто абсолютно ніби не пов'язані якби речі, але ми зрозуміли, що навіть цей сигнал, да, з України, його навіть чутно, да, його считали трошечки інакше, окей, але все одно його було чутно, да, і до нас писали якби офіційні такі організації, які представляють. А, до речі, розглядаються питання про представницькі органи караїмів і кримчаків? Ну, якщо ти чув, то я не чула, наприклад, власне, да. Ми ж говоримо, коли ми говоримо про корінні народи, це питання самоусвідомлення себе корінним народом, да, да, коли ти самоорганізація якби цих представницьких органів, да, або організацій, які, власне, можуть говорити, що вони є представницькими органами, тому що які проходять відповідну процедуру. Абсолютно, і цю процедуру, власне, потрібно, в тому числі на рівні держави, процедуру заявки цього представницького органу до держави, бо припустімо до, там, не знаю, я не знаю, хто цим буде управляти, до Міністерства реінтеграції, припустімо, да, в межах там їх, можливо, це бюджету буде відбуватись, ми поки що не знаємо, буде звертатися, там, не знаю, 10 ще там організацій караїмських чи кримчацьких, бо з кримськими татарами це більш-менш зрозуміло, є офіційний, якби, да, представницький орган Меджліс кримсько-татарського народу. Хоча може бути інша історія, не знаю, з'явиться якась організація, яка назве себе там представництвом кримських татар, там ще щось, та? Відповідно скаже, я хочу теж бюджетне фінансування. Яким чином їх якби відсіяти і сказати, ні, ви не є представницьким органом, а от є там такий, да? Тобто цю процедуру і а як потрібно... ми будемо це визначати? Ну, скажімо, я поки що не знаю. Це питання дискусійне. Є два документи. Є проміжне рішення суду в Гаазі, якщо не помиляюся, по забороні Меджлісу, де він в цьому проміжному рішенні фігурує міжнародного суду, фігурує як представницький орган, і вимога до Росії припинити заборону представницького органу. І є постанова 2014 року Верховної Ради України, в якому згадується Меджліс і Курултай як представницькі органи кримсько-татарського народу. Ну, насправді, я думаю, що буде достатньо рішення другого Курултаю, да? Тобто завдання державі просто розробити прозорий, зрозумілий механізм, да? За яким якби це мало би визначатися. Але одразу питання, можливо, воно складне питання, але ж цю процедуру зараз неможливо повторити, да? Повторити процедуру легітимізації представницького органу. Одночасно постає питання, що представницький орган визнати фактично неможливість його переобрання, або як це буде питання розглядатися? Ну, якщо говорити про Меджліс, все ж таки є рішення Курултаю, да, другого Курултаю, відповідно про створення Меджлісу, і після того були всі переобрання там подальші, да, і так далі. Я думаю, все ж таки, що це потрібно брати до уваги в тому числі. Звичайно, що не може не братися до уваги те, що ми тимчасово не контролюємо територію, да, і що виборів на цій території на даний момент не можна провести. Це зрозуміло. Да? Тому має бути правильний збалансований підхід з залученням до комунікації, да, і вироблення цього рішення, власне, тих представницьких органів або організацій, або експертного середовища, які представляють там кримські татари або інші корінні народи. Це питання, Таміла. Я поясню. Тому що наскільки важливо прописати і зрозуміти кінець кінцем, хто далі буде представницьким органом навіть кримсько-татарського народу, тому що рішення 99-го року Кучми, коли
він зробив меджліс тоді дорадчим органом при президенті України. А по факту, в цьому рішенні президентському, я пам'ятаю, це указ президента 99-го року, фактично там прописувалося, що він обирається національним з'їздом, йшлося про Курултай. Але це дозволило легко, коли взагалі не прописано було докорінно, що це представницький орган кримськотатарського народу, який проходить певну процедуру, Януковичу взяти і змінити, і зробити його не з Курултаю. Я трошечки поправлю, насправді, Осман, бо Кучма створював не Раду представників кримськотатарського народу при президенті України. Да? Потім дійсно була історія якби з Януковичем, який фактично змінив якби склад указу, наказу і так далі. Якби і на той момент ми не говорили все ж таки про якусь чітку координацію з Меджлісом кримськотатарського народу. Да? Одразу була така от рамка, що це Рада представників при президенті. Це інша історія. І якби на нашу думку, потрібно в рамках роботи на виконання закону про корінні народи, власне, налагодити цю правильну співпрацю державних органів з Меджлісом кримськотатарського народу, який є представницьким офіційно органом, який визнаний в усьому світі. Іншого органу, якби в кримських татар немає, окрім, звичайно, є ще Всесвітній конгрес кримських татар, але це трошечки інша історія. І план дій по стратегії, і процедура по яка зробить рамковий закон працюючим документом. Зокрема, в частині, ти згадала частину щодо фінансування представницьких органів, там є частина, стосується ЗМІ корінних народів, і це теж відповідно певні процедури. Вони теж будуть ухвалюватися окремими законами. Це підзаконні акти, це урядові. Це урядові акти, вони теж часто займають тривалий час на узгодження. От знову ж таки, повертаючись до цього плану на виконання стратегії деокупації і реінтеграції. Якби по ідеї документ був готовий ще 2 місяці тому, але якби він зараз проходить величезні узгодженості з центральним органом виконавчої влади, правоохоронними органами, іншими дотичними і так далі, і так далі. Правок до нього величезна кількість. Хтось взагалі каже, ми не хочемо такі от виконувати, це якби це надвеликі завдання для нас. Ми якби переконуємо органи державні, що ви не можете це не виконувати. Не стоїть питання виконання чи не виконання, це є в стратегії. І на виконання стратегії в плані заходів ці дії мають бути впроваджені і відповідно виконуватися. Тобто, звичайно, що певний спротив на рівні середньої такої, ланки управлінської він теж є. Відповідно, ми сподіваємося все ж таки, що до Кримської платформи план заходів він буде до кінця розроблений, на рівні Кабінету міністрів буде прийнятий. Але поки що, дійсно, він не є затвердженим. Я думаю, що там найближчим часом все ж таки буде це питання закрите. В день ухвалення закону про корінні народи скасували і закон про вільну економічну зону Криму. Там всі раділи, що нарешті мешканці Криму перестали бути нерезидентами, але останнім часом дуже часто багато інші скарги мешканців Криму, коли їм доводиться отримувати або поновлювати українські документи, зокрема паспорти. З цим у людей вимагають додаткових підтверджень. Закиди в тому, що в Криму залишилося багато бланків і, можливо, паспорти видаються не громадянам України, і треба підтверджувати, але є ж і більш складна ситуація. Діти, які народжуються в Криму і навіть народилися за український час, вони не бувають віку, коли їм треба отримувати документи. Зокрема, питань одразу кілька. Чи є у нас моніторинг, яка частина цих дітей, громадян України, отримує українські документи, і як полегшити одночасно, причому не позбутися цієї безпеки національної, пов'язаної з бланками, які там залишалися, от як людей все ж таки робити фактичними громадянами України без зайвого клопоту?
Ну, дивіться, тут є кілька питань. Да? Одне питання, дійсно, це питання балансу прав людини, да, і питань безпекових, да, інтересів держави, якби, і, власне, конкретного громадянина. І тут завжди потрібно мати оцей от баланс, да, між цими питаннями. Бо чи можуть скористатися окремі громадяни якісь, да, цими там старими бланками і так далі, і там підробити паспорт? Ну, потенційно можуть. Да? Чи великий процент таких людей? Я більш ніж впевнена, ні. Якби, да? І тут якби завжди потрібно от оце от зважувати, да, ці питання. Якби інше питання потрібно все ж таки розвести. Коли ми говоримо про дітей, які досягають, якби, наприклад, 14-16 років, цих проблем немає з ідентифікацією фактично. Частіше за все в них є українське свідоцтво про народження, да? Частіше за все з цим свідоцтвом буває все нормально, там українською мовою там, якби, записи, де там і так далі. В рідких випадках буває таке, що або там російською мовою заповнювали, наприклад, або взагалі свідоцтво видали, а чомусь не ввели в реєстр. Да? Відповідно, така дитина ніби з свідоцтвом є, якби, а в електронному реєстрі про неї даних немає. Відповідно, коли дитина приходить, подає ці документи, то їй складно буває дійсно довести, що це якби вона. Потім починаються історії про те, що можливо це там якийсь документ несправжній, якби, да, сфальшований там і так далі. Але здебільшого оці діти в віці, да, до 16 років, які зараз досягли там 16-річного віку, вони без проблем отримують свої ID-картки і так далі. Друге питання – це коли діти після 16 років, да, не отримали, там, чи 17, навіть не 16-17, а 18 років не отримали свій перший український документ, да, паспортний. От тоді починається проблема, потрібно для таких дітей робити додаткову ідентифікацію. І на нашу думку, це абсолютно ненормальна, знову ж таки, історія, тому що в цієї дитини є свідоцтво про народження, і ніяких документів, по ідеї, інших їй не потрібно. Зараз процедура така, якби, яка була там колись розроблена, що для того, щоб підтвердити, потрібно двоє свідків. Там батьки, або там можуть бути якісь родич, або там, я не знаю, сусід, там і так далі. Да? От таке підтвердження потрібно робити, тобто цим людям потрібно виїхати з окупованої території, якщо дитина проживає там, да, і відповідно підтверджувати ці всі дії. це незручно. Да? На нашу думку, ми ж маємо таку от спадковість цієї радянської, якби, системи, да? Коли у нас апріорі громадянин в чомусь винен. Да? І має виправдовуватись. Да? Є презумпція винуватості. А в цих питаннях презумпцію винуватості не має бути. Да? Ми, як держава, нашим громадянам на окупованій території, взагалі громадянам маємо довіряти, да? Але особливо громадянам на окупованій території, тому що вони є незахищеними. Відповідно, коли ця дитина, да, вирішила прийти, ідентифікувати себе як громадянина, показала це свідоцтво про народження, з неї не потрібно нічого більше. Максимум, там, я не знаю, вона отримає там якийсь папірець, де підписується, що там я усвідомлюю і надаю достовірну там інформацію в разі там непідтвердження там щось таке. Якщо цей раптом от виявляється, да, в неї можуть позбавити її. Я ускладнюю запитання, пані Томіла. Ускладнюю його от в чому. В разі подальшої успішності європейської України і неуспішності Росії, або як неуспішності, і більшої закритості і проявів таких диктатур, ми за 5-7 років зіштовхнемося, що діти, народжені після окупації, батьки, яких, можливо, і не хочуть ніякої України, і вони визнавали тоді, але їх діти, які не мають українських свідоцтв, але по факту є громадянами України, взагалі не мають ніяких українських документів, але хочуть бути громадянами України. Як бути, ми маємо бути готові. І це може певний час, це може бути, знаєш, 0, а наступного разу у вас буде сотні або тисячі людей, які будуть доводити, що вони громадяни України. Як діяти, коли весь світ бореться за молодь в епоху старіння населення і привертання до себе студентів і полегшення їхнього життя для країни, ми говоримо про наших громадян, які опинилися в Криму. Ми, власне, через 7-8 років таких дітей будемо мати, які мусять отримувати перший паспортний документ, не свідоцтво про народження. Да? А свідоцтво про народження вони вже можуть не мати, тому що абсолютно, тому що їх батьки вирішили не отримувати таке свідоцтво. Так? І ми це теж прекрасно розуміємо. Просто
ну треба розуміти, що потрібна певна поетапність. Якби ми в комунікації з Міністерством реінтеграції, з міграційною службою, яка є достатньо консервативною службою, це треба розуміти. Да, вони в усьому ми теж їх Я розумію. частково Наприклад, якби я розуміємо. працював в міграційній службі, я б сказав, я не бачу, можливості, як ідентифікувати. А от які ідеї? Є чи якісь ідеї, Вони як це зараз робити? вони зараз обговорюються. Ну, дивіться, по-перше, свідоцтво про народження ми говоримо, що потрібно отримувати не через суд. Якби, да? І в Верховній Раді лежить проект закону про отримання свідоцтва про народження або про смерть, тобто документи цивільного стану, так звані, через адміністративну процедуру. Так? Коли там громадянин наш приходить не в суд з пакетом документів, а просто в РАКС приходить, да, і говорить, ну, тому що це не прерогатива суду це робити. От розумієте, суди в нас зараз, які не видають, а приймають рішення щодо того, що там цей громадянин є громадянином України, да, після чого йому там видають це свідоцтво про народження, власне, вони роблять не свою функцію. Ну, якби вони не займаються доказуванням як таким. Вони просто приймають ці факти, які їм дали. Да? Це формальний судовий процес. Це абсолютно формальний судовий процес і все. Якби, відповідно, цю функцію могли би виконувати абсолютно РАКСи, тому що до них би принесли там документ окупаційний, ми його не приймаємо, ми не визнаємо цих документів, але ми дивимося на факти, які там містяться. І це один з документів, які приймаються до уваги. Да? Потім є там, я не знаю, якийсь документ з роддому, знову ж таки, це документ, який виданий в окупації, але там є, міститься якась інформація. Можуть фотографії якісь принести, да? Свідоцтва, там, я не знаю, від там, родичів або там сусідів і так далі, і так далі. І на основі цього якби приймати рішення РАКСом. Але чому суд це погано? Тому що це гроші, да? Це багато разів їздити, це адвокат, якщо немає безоплатної правової допомоги. Да? Власне, от про безоплатну правову допомогу зараз її здебільшого надають кримським переселенцям безкоштовно через систему безоплатної правової допомоги в Україні, яка ціла мережа є, або громадські організації. Ми пропонуємо зараз, ми це в стратегії прописували, да, що громадяни, які проживають на окупованій території, в Криму і в місті Севастополі, можуть отримувати безоплатну правову допомогу. Так? І це важливо, щоб будь-який Осман, Сівіля, Саша, Петро і так далі приїхали, пішли в найближчий населений пункт, де є БПД, звернулись якби до них, їх якби здійснюють їм супровід, да, допомагають оформити документи і так далі, і так далі. А їх з російським документом будуть пропускати через кордон? З російським їх не будуть пропускати. Вони, якщо вони є громадянами України, якщо людина каже, я громадянин України, її не мають права не пропустити. Скажімо так. Так? І це неодноразові випадки. А вона не фігурує в жодних реєстрах, бо народилася після окупації? Ну, по-перше, таку дитину не випустять, давайте по-хорошому. Але їй вже 18 років. Якщо їй вже 18, в неї має бути документ. Якщо ми говоримо через ще багато років... Ми кажемо про перспективу 10 років. Ні, дивись, ми в перспективі 10 років, я впевнена, це питання все ж таки закриємо. Да? Яке питання? Повернення Криму чи вирішення проблем з Я хочу, щоб питання Криму, але все одно питання таких документів, воно все одно ще потребуватиме тривалого вирішення навіть після окупації. Давайте друге питання, яке я сьогодні говорю з Рифатом Чубаровим, це щодо цієї концепції урядової щодо популяризації кримсько-татарської мови і збереження. Ми говорили саме про кримсько-татарську мову і освіту кримсько-татарської мови, але загалом це питання актуальне взагалі для громадян України в Криму. Рік від року ми вже бідкуємося і жаліємося з приводу того, що приблизно з 15-16 тисяч випускників шкіл в Криму щороку до українських вишів, здається, найбільше минулого року це було 400 людей, до цього 300-200, тобто навіть не 1000, а це менше, десь 7-8%, максимум до 5% десь випускників обирають українські виші. Це дуже мало. Ми розуміємо, що це вже 11 клас, можливо, запізно, тому що у дітей проблема з українською мовою, в будь-якому разі з історією України. Пандемія показала, що освіту можна
організовувати онлайн, і чи є ідеї якось масово залучати дітей з 1 класу до української освіти, до того, щоб вони до 11 класу мали, не виїжджаючи з Криму, українську шкільну освіту і мали вільну українську мову і українську історію, розуміючи, що ніхто їх не звільняє від навчання в російській школі, бо це не є незаконним. Да? Вони хочуть, не хочуть, вони змушені вчитися в російській школі, і якось поєднати це з онлайн-навчанням з України. Дивись, це вже і так є. Я спочатку поділю запитання на кілька частин. Мені здається, ми дуже запізно загалом запустили можливість для дітей отримувати безкоштовну освіту без здачі ЗНО. Тривалий час в правозахисному середовищі була комунікація з різними державними органами влади, з Міністерством освіти і науки і так далі, коли говорили, що ні, невозможно без ЗНО, якби здавати. І це потрібно було. Я впевнена в цьому. Таку освіту і можливості, і підготовчі курси в тому числі запускати ще в 2014 році. Онлайн. Ні, я про офлайнову освіту говорю. Але цього не було зроблено. Лише в 2020 році був президентом підписаний закон, яким надав можливість вступати в будь-який навчальний заклад. Університет Шевченка, Києво-Могилянську академію, Львівську політехніку, Харківську політех, і так далі, Львівський національний університет, без зовнішнього незалежного оцінювання, без ЗНО, це перше. І здаючи, певні іспити, звичайно, щоб, все ж таки певний відсів був, але раніше, попередні роки, цього було неможливо зробити. Існували центри Крим, це Україна, але вони були обмежена кількість навчальних закладів, не найкращої якості, на превеликий жаль, і діти туди не хотіли їхати. На противагу нашим таким рішенням про те, що мають бути всі діти в рівних освітніх умовах, незважаючи на те, що діти в окупації живуть, які не вчать української мови і історії, і інші діти порівнювати їх не можна. Вони в нерівних умовах знаходяться. Власне, незважаючи на це, 560 дітей, на те, що цієї кампанії не було, пропагування такого не було. Це 20 рік? Це 60 У 2020 році 560 дітей вступило. Незважаючи на те, що не було толком інформаційної кампанії, вона запізно почалася. В цьому році вона теж, мені здається, ще, по-перше, ще вступ іде, ми подивимося, скільки дітей, враховуючи пандемію і так далі. Але все ж таки багато часу було втрачено. У нас нещодавно, кілька днів тому, була зустріч з дітьми, які вступили на підготовчі курси в університет Шевченка. Це було 7 хлопців з Криму, 4 кримських татари, навіть не 4, а 5 кримських татар, 2 українців хлопців. І ми в них запитували, а от чому ви ризикнули, приїхали на ці підготовчі курси? Поясню для глядача, що підготовчі курси, це цього разу вони 2-місячні, а ідея взагалі зробити геп-єр, називають, коли дитина може взяти собі рік, як творчої умовно відпустки, і іти соціалізуватися, підготуватися і вибрати свідомо собі навчальний заклад для вступу, соціалізуватися, вивчити, підвчити українську мову, ми знаємо історію, систему, і так далі. Багато наших співмешканців в Туреччину, коли вступає, воно обирається той самий рік підготовки, мовної підготовки і обрання вишу. І це, мені здається, це правильна була історія, яка була закладена в цей закон. І ви їх запитували цих сімох мотивацію, чому вони обрали? Ми запитували, власне, чому, як ви взагалі дізналися і так далі. Там здебільшого дізнавалися від своїх батьків в останній момент і так далі. Відповідно, в мене заклик до АТРу в тому числі, про такі участь в інформаційних кампаніях, до залучення людей. Це дуже важливо, бо здебільшого діти дізнавалися не через соціальні мережі, як ми думали, через Фейсбук, навіть ВКонтакті і так далі. На телевізорі, а батьки на телевізорі, на ряді популярних кримських медіаресурсів, і так далі. І ми в них питали, а чому ви вирішили, ви так ризикнули, а чому ваші друзі з школи цього не роблять? Перше, більшість цих дітей, їх однокласників, лишаються в Криму. Тобто це діти, і вони говорять самі про це, ці 17-річні хлопці, що
Ну, вони для себе там бачать просто залишатися в Криму. От кримські татари не хочуть, бо це земля своя там і так далі. А хтось не сильно хоче там щось рости, там, ну от візьме там цю освіту, да, і буде просто лишатись десь там працювати. Невелика, але все ж таки більша частка дітей вступає в Пітер, Санкт-Петербург, вступає в Москву, в російські вищі навчальні заклади, які є теж високої якби якості і так далі. І пропаганда, якби, да, інформування на території Криму щодо вступу в ці російські вузи, вони є. При тому, що вони теж вступають на, ну, все ж таки на конкурсній основі, як це, наприклад, не було в 14-му, 15-му, 16-му. Це називається аналог нашого ЗНО. Да. Якби, коли ми запитали, чому так мало вступають, кажуть, ну, по-перше, про українські можливості майже не знають. Якби, по-друге, це питання там перетину там цієї межі, як ми називаємо, вони називають кордону, якби, да, там відірваності там від родини, там і так далі, і так далі. Тому це, звичайно, що здебільшого вибираються достатньо свідомі, якби, да, наші громадяни, якби, ці родини і так далі, і це все одно треба підтримувати. Це дуже важливо. Що стосується другої складової про онлайн-освіту або дистанційну освіту. Ми кажемо вже про середню освіту, щоб захоплювати дітей з малого віку поза можливості. Дивись, дистанційна освіта насправді і зараз є. Це відбувається так, що дитина може з кримської школи прикріпитися до якоїсь школи на підконтрольній частині території, да, і фактично... І вона може заявитися туди навіть без приїзду на материк, онлайн? Здається, один раз потрібно все ж таки виїхати, але я можу помилятись, деталей я цих не знаю. Але те, що дистанційна освіта існує, якби є, і багато дітей ще до існування у цих можливостей вступу в Могилянку, там ряд інших цих хороших навчальних закладів українських, вони насправді здавали в тому числі ЗНО тут на підконтрольній частині, тобто вони готувалися дистанційно до навчання, приїжджали в цій закріпленій школі, здавали ЗНО і вступали на абсолютно конкурсних засадах з усіма іншими дітьми в навчальний заклад, ну, здаючи гарно ЗНО, і таких прикладів я теж знаю, якби з десяток. А питання про те, що після закону про корінні народи. Це, ми кажемо, із законом про статус кримськотатарського народу, є питання кримськотатарської автономії, є питання окремо символічне, яке Україна вирішила для себе на рівні декомунізації, для кримських татар ще більш болюче. Питання – це питання кількох хвиль змін рідних назв. І тепер, коли Україна все ж таки визнає кримських татар корінним народом, автоматичне питання, а це наші символи, це наші назви, зміна яких нічого не вартує державі Україна, вона нікому нічого не винна, вони змінюються, і в світі всі карти будуть змушені використовувати відтоді, навіть за окупації, ті назви, які Україна визнає, кримськотатарські назви визнає офіційними державними в своїй країні. Хто цим буде займатися, хто візьметься за цю складну символічну річ? Дивись, незважаючи на те, що політична воля зараз, ми дійсно це бачимо, якби є на дуже багато рішень, Кримська платформа, стратегія, якби ряд указів важливих, стратегія розвитку кримськотатарської мови, закон про корінні народи і так далі. Кожне рішення, воно дається достатньо складно. Да? Кожне рішення, ми говоримо, потрібно виходжувати. Якби. І виходжуванням, я скажу так, більшості все ж таки, да? Питання, які стосуються і останнім часом, за останні 1,5 роки займалася наша команда представництва. У нас, чесно, сил на все не вистачає. Якби я говорю це відкрито. Так? Відповідно, питання статусу кримськотатарського народу, топоніміки, змін до Конституції України, воно є, звичайно, в пулі якби, нашої уваги, якби ми в постійних консультаціях знаходимося. Воно є в роботі. Да? Принаймні, на наступний рік ми вже, і ми це говорили Меджлісу кримськотатарського народу, там, депутатам, які є і представляють Крим, кримських татар в Верховній Раді України, що наступний рік, якби програма мінімум все ж таки, да, що це прийняття закону про статус кримськотатарського народу. Тобто ми над цим працюємо спільно з Мінреінтеграції, з Офісом Президента і так далі. Але, щоб ви розуміли, зараз Офіс Президента займається великою кількістю
саме законодавчих цих змін, там указів і так далі, які стосуються Криму. Да? І інколи нам юристи офісу кажуть, ну з яким ви ще питанням прийшли до нас, бо в нас ряд інших, ну, держава велика, викликів багато, якби, да, але ми дуже цілеспрямовано працюємо там по нашому кримському треку. Тому є дійсно бюрократичні десь, да, якби пробуксовки, є питання ресурсу інколи, да, людського в тому числі, да, часового, експертного в тому числі. Тому якби ми зараз працюємо над цими питаннями, да, сказати про конкретні строки, ну я, на жаль, не можу. А домовлялися про те, що особливо занурюватися в Кримську платформу не будемо, бо цим займається більше Міністерство закордонних справ, тим не менше від Кримської платформи і вже якісь заходи почалися. Ви вчора ми брали участь в одному з них, сьогодні був експертний. Від якої частини найбільше очікувань Кримської платформи? Ну, очікування загалом і там від експертної, від політичної, що там у нас ще є? Від всіх. Це ж якби колаборація абсолютно всіх складових. Да? Кримська платформа – це дійсно багатовимірний, да, такий, має багато вимірів, це експертний рівень, да? Дійсно сьогодні форум експертної мережі запустили, якби і презентували, да, якою вона з себе є, що за нею буде стояти, там, і так далі. Перед ефіром ми говорили про те, що ви так намагалися працювати, або деякі речі, вони не були містечковими, скажімо, а глобальними. Ми коли кажемо, ну от говорили про те, що це Росія робить нову колоніальну політику, є ознаки колоніальної політики, завезення населення з материка, да, створення умов, витіснення населення корінного, це фактично колоніальна політика, і тоді говорити на Кримській платформі взагалі про ширше коло небезпеки нового неоколоніалізму в 21 столітті. Да, це ми з тобою говорили, власне, про панельні дискусії, які будуть в тому числі в рамках саміту, тому що треба якби розділяти. Да? Є перша частина саміту, це установчий саміт Кримської платформи, де, звісно, що буде виступати президент України, там голова уряду, парламенту, лідери країн, які приїжджають, да? Там ще ряд інших якби представників, да? І підсумкове підписання, да, цього документу. Його там або хартію, або декларацію називають, неважливо. Друга частина, вона буде експертною, да, де буде дійсно 4 панельні дискусії, одна з яких є дійсно про колонізацію і про захист прав кримськотатарського народу, да, і реалізацію прав як інструмент деокупації, да, воно називається. Дійсно, якби треба говорити про це питання ширше, бо колонізація, яку ми зараз бачимо, вона в Криму почалася дуже багато століть тому. Да? Можна, звісно, що згадувати і колонізацію першою там Катериною, другою, да? Ну, і так далі, і так далі. Там потім депортація була як такі прям точкова операція для того, щоб зачистити фактично Крим. Зараз ми бачимо новітню таку колонізацію Криму, коли на територію Криму приїжджають сотні тисяч російських громадян, вони розмивають українську кримсько-татарську ідентичність, да, намагаються змити повністю кримських татар-українців з лиця якби Криму. І от про ці питання, і вони ж не є там, ну, дуже унікальному, якби, да, у світі. Можна згадувати, якби, історію, власне, там, Першої світової, або до Першої світової, або між Першою і Другою світовою, да, війною. Такі процеси були і в Польщі, якби, і в Німеччина, Франція, да, ну, тобто, це такі дуже складні процеси. І, власне, ми одна з цілей затягнути і світових лідерів, публічних інтелектуалів до такого роду дискусій. Тому це одна з частин, звичайно, що Кримського саміту, а загалом Кримська платформа, вона виглядає як кілька основних елементів. Це експертний вимір, це рівень лідерів якби держав, да, це рівень в тому числі парламентський, звичайно, що і це вимір, який має там місцеву якусь таку складову. Да, і це от різні складові, які важливо, щоб вони працювали спільно, бо лише один елемент умовно експертний, він, звичайно, що не буде працювати. Да? А припустімо там лідерський, звичайно, що лідерам в тому
тому числі потрібно мати певну експертну підтримку, да, аналітичну роботу, яку там аналітичні звіти і так далі, щоб в них було розуміння, а як же Крим живе зараз, а чим можна допомогти, які проекти можна впроваджувати. І останнє, напевно, що я скажу, що дуже важливо, що окрім самого саміту, Кримська платформа не завершується самітом 23-го числа. Потім президент заявив про створення постійно діючого офісу Кримської платформи, який буде існувати на постійній основі, займатися як внутрішнім, так і зовнішнім треком роботи, якби, да, буде комунікувати. А саміти потім щорічні плануються проводити? Планується, що вони будуть щорічними, але якби це краще, щоб Міністерство закордонних справ, звичайно, що коментувало. Планували, що воно має бути щорічним. Не сприйми, що змушу злізати на терени Міністерства закордонних справ. Сам міністр сьогодні вже підсумував, що 33 країни підтвердили участь. І в будь-якому разі, коли кажемо про 33 країни, на будь-якому рівні вони будуть представлені вже, да? На якомусь урядовому, державному рівні да. вони будуть представлені. Чи це успіх, і чи можна буде говорити про успіх тільки тоді, коли ми будемо рік від року бачити збільшення або зменшення учасників цього саміту? Я би, якщо чесно, не прив'язувалась лише до кількості. Да? Чому я згадала про постійно діючий механізм, який буде запроваджуватись, да? І в тому числі проектну діяльність, яка теж дуже важлива. Да, це інфраструктурні проекти, культурні, соціальна складова і так далі. Бо дуже часто, коли з міжнародними партнерами там говориш, кажуть, да, є політика невизнання. Ми ніколи не визнаємо спробу анексії, і не підтримуємо окупацію Криму. Але чим вам допомогти конкретно? Скажіть, в якій сфері вам потрібна підтримка і так далі. Це теж дуже важливо, щоб питання Криму завжди було на топ-рівні. Звичайно, що кожного року організувати саміт такого рівня, це треба розуміти, це достатньо складно. Тобто зараз Дмитро Кулеба озвучив там 33 країни, є ряд країн, які приїжджають на топ-хай-левел рівні, на президентському або прем'єрському рівні, є, які приїжджають на рівні міністрів закордонних справ, міністрів оборони, або там в випадку Сполучених Штатів, міністр транспорту, але дуже важливо зауважити, що він є Special Envoy, це спеціальний представник президента. Це не просто міністр транспорту. І дуже важливо, і про це мало говорять насправді, що міністр транспорту, або Special цей Envoy, він є зараз дуже популярним політиком в Сполучених Штатах Америки. І, відповідно, це теж треба зауважувати. Тобто, в країну, на Кримську платформу не відправляють політика якогось заурядного. Окрім того, міністр транспорту є це питання пов'язані з безпекою в Азово-Чорноморському регіоні, питання судноплавства, і так далі, і так далі. Тому це треба розуміти. Є там ряд тонкощів, на які дуже часто не звертають увагу, і в тому числі російська... І в тому числі, я розумію, але російська сторона, вона говорить, якийсь міністр транспорту. Насправді, ні. Тут зовсім інша історія. Є тонкощі, які потрібно просто в ефірах роз'яснювати, що насправді, так і так, але все добре. Дякую. Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, обговорили багато речей від того, що далі буде після стратегії і закону про корінні народи, до навіть успіху і представництва Кримської платформи, її роботи, а саміт якої очікується 23 серпня в Києві. Дякую. Сагул Коршкенчес.